На Еврейці бемерам і сноубордістам ставлять нові перилки і роблять дорогу. Ура, блін! Ой, блін, не той рукою взяв. Коротше, ще раз забрав байк. І вже мені прокачало нормально тормоз. Іду скіт-парк. Два і трьох у спадката цього, що наверх. Давай. Ого. Тайр греб ван хенд. Чуєш, Юр? Є парапет, ти можеш з нього 180 і халфкеп на бровку зробити. Треху? Да. Давай. Ну, сейчас попробуем. Але вона скользка, там резко... Да, я резко ведемся. Тут 28. О, та зробиш. Давай. Не знаю, як називається. Ну, блядь, широко піздати. Да, широко, дуже і легко. Короче, так, я забрав звезду з мого веломагаза. Давай, Юра, трюк. Що тут? Ні, треба серію, прям що ти там запригував, тут щось робив і там щось робив. На листях поїхав. Давай, давай. О! Там бачу. Ага. Охуєнно. Це капець, піс, давай. No hand. Болячий. Короче, просто на плоскості отсюда трьох в ступеньки в приземку. Yeah. Як Трей Джонс. Ну, в ступеньки просто. Типа робиш тут трьох і приземляєшся в ступеньки, в скат. Спускайся. Це буде офігенно. Ти зробиш ноу-хендер, зробиш маленький кружок тут, сразу трьох. Це взагалі буде офігенний кадр. Вставиш собі в профайл. Ось чал ноу-хендер, тоді... Відколю вже. О! Зробив, але маленький. Давай, ну! Чого ти зупинився? Що, Данік, скажеш насчет архітектури? Ровенська. Ровенська. Реально Ровенська. Українська, я б сказав. Вчора. Давай! Зможу... Ай, не зміг вилізти. Ні, лучше так, як він з'їжджає. Камера? Да. GoPro 4. Нормально? Угу. Давай ще раз. З'їдеш так? Угу. Давай на скорость. Давай! Делай ветер! Не можеш потягнутися? Дивись, давай пускаємо скейт на подкат, ти йдеш на подкат, запруєш на ньому по столу, приїжджаєш, потім дропаєш з самоката.
Їдеш на БМ і держиш самокат в руці. Викидаєш БМ, запригаєш на самокат, запригаєш на скейт, спускаєш скейт, ідеш на самокаті. Це хуйня. Це нормально. Дай мені скейт. Тягу. Чи так? То треба запригнути. Так. На ходу. Ну, чи ні? Та ні, це нормально. На скорості більше треба. Давай на великій скорості, щоб було ефектно. Охуя, не снімав, ти впадеш. О, блядь, диви. О, можеш так замотити реально. Час буде. Йоп, поюма. Давай. О, бляха, Юра, треба по центру на скейт запригнути. О, блін, давай ще раз. Давай. Кидай самокат. Давай, запригай. Бар. Трьоху. Запригай на скейт. Давай, волосся. Давай. Давай, це саме мощне буде, якщо запригнеш. Давай. Олі. Все, закончили. Давай. Менше скорості, менше. О, давай. Давай. Ну, блядь, давай, я пою. Давай. О, братва. До нас не бачу. Привет. Сейчас побачите, пацани, креативность. Давай. Трьоха на пирамиде. Отойдите, пацаны! Отойдите! Отойди! Ого, нормально. Тут можна з'їхати, на БМі тут з'їжджається, не чиркає звізда. Не чиркає, можна з'їжджати. А лучше, ну, типу, якщо мій, то сприг. Пошел! Культяб, давай трюк якийсь для відосу. Давай. О, блядь, ёп. Нормально, Міш? Блядь, нормально? Ебал, блядь. Не вдарився головой? О, блядь. Мало ти, ди там, тебе щас заб'є насмерть. А ну, короче, покажи на скейті, як построїли цю тему. Зіть, покажи, як воно дійсне. Де я в'їбусь, впаду нахуй, да? Тут давай. Мати, нахуй. Давно, сука, таке резке, вже піздець. Наверно, буду резко, блядь. Давай, кажи. Ні. Що пацан буде виїжджати на розгонку на самокаті. Давай, йо. Короче, з'їжджайте на жопі з тої, вибігайте на цю, з'їжджайте на жопі на цю, вибігайте на ту, з'їжджайте на жопі на тій, вертаєтесь так само тут на жопі і вибігайте туди, хто перший вибіжить туди, там даю що, 5 гривень. Не 5 гривень. У мене більш нема. 6 можу дати. Ти зараз, якщо ти не будеш триматися, ти не будеш грати. Я скажу 3, тільки тоді вони відпускаються, ти поняв? Раз. Тоді, будь ласка. Два. Три. Три. Жопа горить.
Буду з'їжджати теж. На жопі. Ой, давай, тащи! Давай, давай, быстрее, быстрее! Быстріше, быстріше! Є! Поздравляємо! Ай, слабо. О, почти, давай. Віталя, братан, приїхав з Польщі. А вообще знімає таку пару? Віталя, красивий віддих. Підписуйтесь на його канал. Мене контакт, мене. Ти нежний, покажи брови. Виталя збрив збрив брови, можете посмотреть його відео. Привіт, Юра. Як він це зробив. Я так ржав тобі. Ого. Бачив фігуру? А я тебе відео бачив, там як мелодь розбігав. Значить, досвітло. Та вони ж отросли вже. Ну все одно. О, лампочка блимає, видно, що нема бровей. Як можна підсвітити те, що немає? Чи ж там з твоєю однокласницею нам потусувалися? Не знаю. Я такий гартаю інстаграм, такий не поняв, блядь. З твоєю теж однокласницею? Блядь, це на ми один клас, мабуть. Вона така довольна, ото... Американська водка, Віталічка. Польська? Український коньяк, блядь, слушай. Ти на брові. Посвяти собі на телефон у нас на брові. Ти вже відросте 9 років? Вже нормально там щетина.